мерцаю в моих очах. Я люблю тебе до нестям. Зливався на тепла злива, стикай сльозами по моєму слі. Мої думки вже не приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої. Після гімну «Героям слава» було так набагато голосніше. Я можу вас, до речі, привітати, тому що ви отримали неабиякий досвід, адже ви сьогодні з цілою Львівщиною заспівали наш гімн України. Я думаю, що будете ще розповідати навіть своїм
дітям. Ну а зараз я хочу запросити до слова пароха храму Пресвятої Богородиці, отця Ореста Фредину. Дорогі дітки, ну так во перед лицем Божим, перед церквою, я аж боюся, хочу вас гарно налаштувати. Зараз, коли я скажу першу частину привітання на честь Бога, я тихенько, священник каже «Слава Ісусу Христу», а ми відповідаємо «Слава Ісусу». І ви знаєте, що я останнім часом так тішуся, як ми вчимося любити Україну, як ми цінуємо наших героїв, але початком всього і центром нашого спасіння є живий Бог. Тому зараз, як я привітаюсь, скажу «Слава Ісусу Христу», то думаю, що сусіди почують, що тут добрі українці, такі прекрасні, як ви, молоді люди, хороші учні і гарні християни. Я скажу «Слава Ісусу Христу», ви так організовано, всі слава навіки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слухайте, яке чудо! І от що ми співаємо тепер? Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Чому? Тому що сама характерна ознака нашої богоподібності – це вільність дітей Божих. Світ у найгіршому розумінні хоче нас мати, нами користати. А Бог тобі мені каже, сину і доню, це все для тебе. І я тебе покликав, щоб ти світив серцем, освячував весь зміст своєї душею. 150 років, коли перший раз виконали гімн, музику написав греко-католицький священник Михайло Вербицький. Творчість – це так само характерна ознака. Це він з небуття до буття покликав все. І тепер хто відчуває в собі цей подих, це розвиває. Співаючи, складаючи у поезію слова, відчуваючи неповторні звуки, які завжди існують, і в гармонії передаючи їх іншим. Мої любі, 200 років від народження Вербицького, 150 років, відколи перший раз заспівали гімн, тепер справді слава України звучить і поміж ворогами. І те, що ми, не маючи нічого, крім горіючого серця, і так багато на тій землі героїв, так твердо протистоїмо, стало подивом цілого світу. Хай Господь Бог благословить наш нарід, що в цей рік, який стільки ювілеїв, 201 вже Шевченка, 150 років митрополит Андрій Шептицький, тепер піст. А це час, коли ми йдемо на зустріч правдивій свободі і Христовому Воскресінню. Тебе, Бога, просим, подай нам ласку на нашу землю. Збережи життя тих, які нині стоять у найважчому місці. Запали серця тих, які нині стоять перед твоїм лицем. І від тебе просять благословення на всю нашу землю і на кожне наше серце. Щоб ми були правдиво вільні, щоб ми були творці, щоб ми були побожні, добрі діти, щоб ми були переможці. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Слава Україні! Героям слава! Ну я, діти, від вас в захопленні. Дякую. Щиро дякую вам за такі гарні добрі слова. Ну, а я зараз попрошу сюди до слова, і думаю, вам буде цікаво послухати. Заступника голови районної адміністрації Володимира Васильовича Івасюка. Доброго дня! Слава Україні! Героям слава! Вельмишановний отче, шановні освітяни, дорогі учні! Хочу вам подякувати, перш за все, за виконання гімну разом. Якому дійсно виконалося 150 років. Він став якимось певним символом свободи, якоїсь певної надії і якоїсь впевненості в майбутньому. Віддаємо величезну шану творцеві музики нашого гімну Михайлу Вербицькому, якому 4 березня виповнилося 200 років з дня народження. Разом з тим славимо всіх героїв України, які словами на устах нашого гімну
борються за нашу Україну на сході країни. Тому бережімо, розвиваємо нашу землю, тому що ми є частиною творення нової країни України. В єдності наша сила і воля. Дякую. Дякуємо, Володимире Васильовичу, за слово. І я запрошую до слова представника організації «Самопоміч» Івана Сподера. Слава Ісусу Христу! Слава! Всечесні отці, представники адміністрації, освітяни і дорогі учні! Цим спільним виконанням гімну сьогодні ви показали, що ви – це і є Україна. Ви – майбутні України. Ви будете писати майбутню історію нашої держави. Можна з певністю сказати, що ви є гідними носіями нашої національної ідентичності. Отже, хочу подякувати вам всім за те, що ви так зібрались тут і вшанували, як вже казав отець, нашого великого творця цього гімну, нашого великого кобзаря. А також ще хочу сказати, що давайте пам'ятаємо всіх наших героїв, які поклали свої душі за незалежність. І вдумаємося в це слово, що воно означає. А також за тих героїв, які в даний момент відстоюють території і кордони нашої держави. Слава героям! Слава Україні! Героям слава! Дякую за слово. Ще хочу сказати, дорогі учні, ви знаєте, цю ситуацію, яка в Україні, ви кожен з вас знає, тому що має телебачення, має інтернет, і вся інформація йде в дуже вільному доступі. Ви знаєте, ви можете кожен день бути героєм. Бути героєм для своїх батьків, бути героєм для своїх друзів, бути героєм самому для себе, тому що, насправді, Україна починається з себе. Хочеш змінити світ – зміни себе. І, повірте, це настільки дієва практика, і настільки міняється все навколо, коли міняєш себе. Ми надзвичайно сильні, ми надзвичайно мужні. Як говорить козацька приказка, якщо усім народом подути, то й ураган може бути. Ми з вами більше, ніж ураган. Ми з вами величезна сила. І з нами Бог. А коли з нами Бог, тоді хто проти нас? І у нашій Україні є ще один символ. Окрім гімну України, у нас є духовний гімн. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Отож, давайте ми разом з вами приготуємося, щоб виконати цей гімн.
мало сьогодні трошки ми стали ближчими один до одного. Не забувайте щодня згадувати про нашу Україну і посилати найкращі думки, що все у нас було добре. І обов'язково так все у нас буде. Гарного вам дня, гарного вам навчання. Єднаємося гарно. Ми українці, ми сильні і ми вільні. І ми доведемо те, що ми вільні. Я ж, дорогі діти, дуже прошу. Знаєте, Шевченко колись гарно так, молячись до Богородиці, казав: «Пренепорочна я благає, святая мати всіх святих, все упування моє на тебе возлагаю». Я би хотів, раз ми так зібрані, в гарну таку урочисту мить, каже Ісус, де вас двоє або троє, я посеред вас, щоб ми разом промовили один раз Отче наш і Богородице Діву за українських вояків, за збереження їхнього життя, за нашу перемогу в добрі і в світі. Отче наш і Богородице. Дякую дуже. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Але діти разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нас. Пресвята Богородице, спаси. Сердечне спасибі, хай Бог всім вам благословить. Дякую. Ну і з тою такою частиночкою любові, несіть ту свою любов у світ,